Ящик від річного протитанкового гранатомету – новий експонат в експозиції артефактів російсько-української війни Музею історії міста Хмельницького, розповідає директорка закладу Галина Барабаш. Ось це ящик принесли нам військові і принесли два прапори з передової. Це передали наші місцеві тероборонівці, які наразі є на передовій вже. Експозиція артефактів російсько-української війни невелика. Зараз у ній 200 експонатів, каже Галина Барабаш. Зараз ми хочемо, щоб розширити експозицію, то для того нам потрібні ще нові експонати. За словами Галини Барабаш, важливо показати, якими зусиллями здобувалася та здобувається українська державність та як відбувалась боротьба за нашу ідентичність. Тому ми звернулися до всіх небайдужих хмельничан, гостей міста, волонтерів, військових, аби допомогли нам в тому, щоб розширити ту експозицію, яку ми почали робити в 2016 році. Звертаємося до родичів загиблих героїв, аби вони нам передали речі загиблих. Збирають не лише артефакти, а й свідчення очевидців російсько-української війни, розповідає наукова співробітниця Музею історії міста Хмельницького Оксана Собко. Збираємо спогади і свідчення переселенців, тобто людей, які безпосередньо пережили окупацію, пережили наступ і евакуацію. Зараз декілька людей пишуть, оформлюють письмово, тобто свої спогади, і погодилися також надати свідчення на диктофон. За словами Оксани Собко, десяток переселенців вже поділили своїми спогадами. Ми зараз це опрацьовуємо, тому що воно все має бути оформлене так в порядку музейної документації, фондової документації. Днями прийшов чоловік з Чернігова, він вів записи з перших днів повномасштабного наступу, щоденник вів. І він пообіцяв, що оформить їх в такому друкованому, читабельному вигляді. Ми маємо записати і передати це наступним поколінням про ось цю нашу мужність, звитягу в боротьбі за свою незалежність. Наталя Сідова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.